Дивіться, ви дивитеся арт-центр. Якби я могла тих, хто нас зараз дивиться, взяти за руку і повести за собою, я б повела їх у виставкову залу Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Щороку наприкінці грудня там відбувається виставка дитячих робіт. Цього року вона називається дуже гарно «Сад ангельських пісень». Ви знаєте, хоча ми вже звикли якось до тієї фрази, і вона стала такою заяложеною, що всі ми різні і по-різному сприймаємо світ, але коли я подивилася на це розмаїття ангелів у виставковій залі, де їх було дуже багато, і всі вони були настільки різні, то я от ніби вперше знову почала дивуватися з того приводу, наскільки ми справді не однаково, і як настільки дійсно ми по-різному от дивимося на цей світ. Я попросила мистецтвознавицю Людмилу Рожко-Павленко влаштувати для нас отим садом ангельських пісень невеличку екскурсію. Вже кілька років наша Хмельницька зала Хмельницької дитячої школи виробничого декоративно-прикладного мистецтва розсвічується всіма барвами, кольорами напередодні Різдва і Нового року, оскільки тут завжди відбувається виставка дитячих робіт шкіли естетичного виховання нашого міста. І, власне, в один з тих днів буває нагородження переможців цього конкурсу. Зазвичай конкурс проходить в трьох номінаціях. Це новорічна маска, це ветенанка новорічної тематики, різдвяної тематики. І цього року ми зробили трошечки інакше. Це у нас під девізом вся виставка і весь конкурс іде «Сад ангельських пісень». І третя номінація була «Ангели, ангелики, великі, маленькі, веселі, кмітливі, зажурені, ті, що працюють, допомагають, будь-які, на будь-який смак, зроблені ручками наших учнів від 6 до 16 років». І з різного матеріалу в різних техніках. Це і є традиційна лялька-мотанка, це є і ветенанка, і паперопластика, і навіть є ангели, які зроблені з сіна соломи. Ну і ангели, що стоять, ангели, що летять, ангели, що висять, ангели, що рухаються. Тобто будь-які на будь-який смак. Радість була неймовірна. І ви знаєте, і їх виставляти було цікаво. І цікаво було кожного там платтячко, там крильце підправити, там ручку, бо вони і з ручками, і з крильцями. І ангели-дівчатка, і ангели-хлопчики, і ангели-старші, і зовсім манюні. І навіть були такі, що були ще в колисочці, а він вже ангелик. Ну, настільки розмаїта фантазія, що просто, ну, душа радіє, оскільки розуміє, що це дітки ж, вони ж виростуть, вони ж стануть людьми. І в них, якщо є уява і є фантазія, то світ буде продовжувати розвиватися. Якщо говорити, як воно зроблено, основа паперова, далі голівочка, звичайний поролончик, обтягується чимось на кшталт якоїсь там панчішки, і далі вшиваються очка, одягається волосечка. Ну, дівчатка, вони всі бавляться з ляльками, вони знають, як лялька виглядає. Або, ось подивіться, паперове, все паперове, картонне, це папір, да? Або такий самий ангелик. Ну, але ж ми бачимо, що це ангелик, зовсім юна дитина, хлопчичок. А це також папір, Тут трошечки намотані ниточки. А якщо ми звернемо увагу ось туди, то ми побачимо надзвичайно красиву ветенанку. Причому ветенанка, вона двостороння. Ми можемо, тому вона у нас висить в просторі. З
звичайно, собі лялька-мотанка, зроблена за всіма правилами, як оберіг, як, так би мовити, символ, але з доданими крильцями вона буде ще і не просто оберегом, але буде сприяти в чомусь. Ось авторські вже ляльки. І тут у нас ангели виступають зовсім інші ролі. Вони піклуються про те, щоб закохані зустрічалися, і ось тут у нас є і лук, є і стріли, і навіть є серденько, і вони в парі. Якщо говорити ось про цю лялечку, це також традиційна лялька-мотанка, ну вона навіть швидше веснянка, тому що вона така яскрава, колоритна. Або ось ці, це все традиційні мотанки. Цей ангелик якраз тут ближче до Різдва, тому що в нього в руках, у нього різдвяна зірочка. А цей ангелик, трошечки він сумує, але він такий повітряний, він тримає голуба на ручці. І ви бачите, тут є кілька технік. Тут є і робота з пап'є-маше, масочку зробили з малесеньких клаптиків паперу, які потім далі затонували, розфарбували. Далі крильця – це прекрасні, дуже тонесенькі витинанки. Гран-прі цього року виборола наша школа, оскільки ціла група діток 3 класу, вони зробили ангела, який малює місто. Дуже цікаво, що ця композиція зроблена руками дітей, вона є оглядовою, круглою. І кожного разу, як ми будемо рухатись навколо цієї композиції, ми побачимо щось нове для себе, а щось і пізнаване. Тому що будиночки, які там внизу стоять, дерева, які запорошені снігом, які, на яких там розвішені прекрасні витинанки, сніжинки, це все робилося руками дітей. Говорити ось про це чудо, я вважаю, що це взагалі чудо. Згадаємо і Кузю, і Барабашку, і кого завгодно, яке воно кумедне. І я вам хочу сказати, що всі, хто ходять по цій експозиції, вони всі біля нього зупиняються. Ну це щось якась бджілка, да? Якийсь такий, якась така комашка і в той же час комашка ангел. Тут ми можемо побачити основа, конус паперовий або картонний, на який потім намотуються ниточки. І ось ми бачимо, що не просто ангел, а напевно дитинка, якою він опікується. Вона ще тільки народилася, а в нього вже є ангел. А зверніть увагу, а ось тут, ну це ж альков, в якому сидять оці маленькі ангелочки. І от зараз годинник тікає, відбиваючи в нашому житті найкращі моменти. Ну, а це, оце, це взагалі. Рано він прокинувся, вмився. І ще в сорочечці стоїть, подивіться, на тій сорочечці якісь божі коровки, жучки такі. І оце він готується до свята. Вишита українська сорочка, да? Тут крильця. Він оце зараз збереться і полетить до когось з нас, нас віншувати, нам допомагати. А тут, тут взагалі розмаїття нашої української ментальності, тому що тут у нас є ложка, у нас є виделки. Наша ложка – це голівка, а виделки – це крила. Або, звичайно, і дирюшки. Ну ніяка, правда? Ну, звичайно, мішковина. Але ж подивіться, який же ж він гарний. І так ручки склав. Він ще й музикант, у нього ще ж ліра в руках. Бо він буде грати, він грає. Тут він трошечки такий абстрактний, абстрагований, да? Але у нас також є уява, не тільки що дітей, ми також уявляємо, що це. Ну, можна говорити про все на світі, про кожного учня, який це все зробив, і про кожний твір, який тут є.
Це надзвичайно чудова виставка. Мені здається, що містяни повинні прийти сюди, бо виставка працюватиме десь до середини січня. Ну, 10-го ми будемо ще тут проводити майстер-клас, тому що 3-го і 4-го січня і 10-го січня у нас проходитимуть майстер-класи. Зазвичай будь-хто може сюди прийти, тут будуть стояти столи, от в цих інтер'єрах дітки будуть працювати, будуть робити листівочку, будуть робити ветенанку. Ну і мені здається, що це надзвичайно красиво, тому що з батьки можуть прийти, бабусі з дідусями. Ми завжди робимо, ставимо тут столи, на чому сидіти, вони можуть чекати, вони дивитися, як це робиться. А потім вони забирають з собою, дарують своїм рідним це все. Напередодні свят, як завжди, жваво торгували із сувенірами і новорічними прикрасами. Цього добра тепер дійсно вистачає. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Отак дивишся здалеку, і воно ніби все так блищить і доволі симпатично виглядає. А береш його до рук і бачиш, от наскільки воно все конвейерне і бездушне. І от на противагу цьому всьому, от хочеться оточити себе чимось таким на зразок от тих ангелів. От що ти зробив сам? Що вклав і тепло своїх рук, і свою фантазію? І у цих речей є особлива енергетика. А що не менш головне, дуже добре, що вони дозволяють нам відчути себе творцями. Я бажаю усім вам веселих свят. До зустрічі наступного тижня. До побачення.